По мені стрельнув танчик, в мене кров з вух, я не розумію, що зі мною відбувається. Починаю просто плакати взахльоп. Нас кажуть, що азовці, знаєш, Да, знущаються азовці над знущаються над людьми, так що не йдіть в Азов. Азов! І мені побратим кричить: Гренка, ти ще живий? У тебе ж до повномасштабної війни наче були відносини, в тебе була дівчина, вона тебе дочекалась? Вона мене не дочекалася. Таке, знаєте, зараз почнеться срач, хайп і так далі. Офіційно ти наймолодший захисник Азовсталі, так? Офіційно по медійному пространству, але є хлопці, яким 19 років виповнилось в полоні і так далі. Поки наймолодший того, кого повернули. Ти після чого став популярним? Або за рахунок чого ти став популярним в соціальних мережах? Ой, напевно, я так розумію, що це через відео «Слухай, мамо, їж кашу, люби Україну», якщо бачили. Я записав це відео брату і сестрі. Так, підписчики, головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну. А мій побратим, який досі в полоні, просто виклав це собі в історію. А тоді ж всі слідкували там за Азовсталью і так далі. І тільки щось з Азовсталі, воно зразу розходилось. І це відео попало там на ТСН, до Злати Огнєвіч і так далі. І потім в мене ще було інтерв'ю з мого полону, яке розлетілося там чуть ли не по всьому світі. Це ти цим російським телеканалам Так, російським телеканалам давав, яке розлетілось майже по всьому світі. Як дивіться, які українські військові, типу, з міцним стержнем і так далі. А що розповідав ти в тому інтерв'ю? Я сказав, мене запитали, чи я б далі сражався. Якби мене вийшли з полону, я сказав, що я військовослужбовець, я виконував наказ до останнього. Почему раньше не сдавали? Понимали, что все? Не было приказа. Мы военнослужащие, мы делаем свою работу до конца. Есть приказ — стоять, нет приказа — уходим. І там взагалі-то інтерв'ю мене записували цілий час, і я дуже хочу, щоб, може, після цього інтерв'ю воно вийде. І там реально я розказую про кадировців, моє мнення і так далі, росіянам. Але вони виклали там тільки кусочок, там, де я пояснюю за татуювання. А що там кадировці? Мене, наприклад, запитали, чи бачив я, що українські військовослужбовці знущаються над російськими полоненими. Я кажу, ні, я бачив тільки ваші тік-ток-війська Кадирова, які не вміють воювати. І після цього, було ще багато питань, які їх дуже бісили, так як я відповідав, як я рахую, не боячусь їх, я просто розумію. А що їх боятись? От моя судьба написана, буде як буде, ось і все. Але я маю показати світу, що азовці реально хлопці, які заради своєї країни готові на все. І ти після цього інтерв'ю все? Так. Зрозумів. Яка у тебе професія в Азові? В Азові зараз я командир групи оптичної розвідки. А до подій в Маріуполі? До подій в Маріуполі я був навідником гармати. І медиком? Так, і парамедиком. Парамедиком. Так, парамедиком в своєму розрахунку. А закінчилось піхотою? Закінчилось, так, піхотою, кулеметником, РПГшником, що тільки не було. Відношення до тебе, як до молодого пацана в полку, в бригаді нині? До повномасштабної війни, знаєте, було так, як до молодого хлопця, не провірив ще себе в бою. Але Маріуполь показав, і я заслужив свій авторитет там в нашого командування, в командира свого підрозділу, всіх інших хлопців. Тобто не обов'язково бути мужиком 30-річним, щоб гарно воювати. Коли ти пішов в Азов, скільки років тобі було? Мені було 17 років. Я в 17 років проходив КМБ. І як пройшло КМБ, до речі? Це дійсно таке щось страшне, невиносне? Так мені було реально складно. Так як я до КМБ взагалі не любив бігати. В мене було на тренуваннях там кроси, я їх філонив, не виходив на пробіжку і так далі. В мене була база по турніку, по брусях, база ММА і так далі. З диханням в мене було все добре, але я просто не любив бігати.
Але коли ти біг там на КМБ з всіма хлопцями по повному спорядженні, з одного боку Азовське море, з другого боку бачиш пейзаж нашого синього неба українського, мені давало це більше сили. Я розумів, для чого я тут, для чого я зараз ригаю. А як батьки віднеслися до того, що ти пішов воювати? Взагалі, я сказав просто, що я їду з хлопцями в Польщу. На клубніку? На клубніку. Ну, от реально це було так. Я поїхав на клубніку, мамі скинув вже фотографію ще на вокзалі. Мама така, що, куди, як? А Тобто потім... ти з нею це не обговорював Да, взагалі? вона знала завжди, що я їй з 9 класу казав, я піду воювати, піду. Вона думала, знаєте, це там дитячий максималізм і нічого більшого. Мама вже в шоці там. І ти без зв'язку ж був ніякого без контакту? зв'язку, да. На КМБ немає зв'язку, тільки раз на тиждень я їй телефонував, казав, що все нормально, гроші заробляються, але вешка мутиться. Да. І мама така, давай приїжджай, там учоба, всі діла. А в нас тоді був коронавірус. І я ще й був старостою групи, і університет, я не подавав там бумаги ніякі за всіх остальних. Сесію, я не здавав сесію. Зараз, коли я проходив КМБ, не здав сесію, а поставили моє навчання на паузу. Зараз я вчусь. І я приїхав вже після КМБ з шевроном Азов по мультикаму і сказав батькам, що я в Азові. Батьки такі, йо-моє. Події в Маріуполі. Як все почалося особисто для тебе? Повномасштабне вторгнення. Події в Маріуполі, напевно, для приклад, для мого підрозділу почалося все десь 21 грудня. Так як ми 21 лютого, вибачаюсь, так як ми виїжджали на противодесантну оборону і стояли на бойовому чергуванні. Все почалося з того, що ми починаємо читати телеграм-канали, там 20-21 лютого ми читаємо, що по Мар'їнці прилетіло стільки снарядів, як спочатку там війни з 14-го не прилітало. Ми чули, як Широкино обстрілюють, так як ми стояли біля берегової лінії. І ми подумали, що ось-ось. О 4 ранку я сплю в кразі з повним БК і лунає... 24-го. 24-го, так. 24-го, 4 ранку. Просипаюсь від того, що по радійки передають команду тривога. Нам зразу кидають наші ікси і ігреки нашої вогневої позиції. Ми всі в крази, в автомобілі і виїжджаємо на позицію. Розклали гармати і чекали ворога. Ну, були перші бої. Потім вже було прийнято рішення нашим командуванням, щоб мій підрозділ стягнувся до Маріуполя і зайняли оборону вокруг самого Маріуполя. І артилерію розкинули на всі напрямки по всіх дорогах, щоб ми відсікали живу силу та ворожу техніку на різних дорогах на підходах в Маріуполі. Я був у підрозділі артилерії, поки артилерія була, це десь 13-15 березня. Нас просто по моїй позиції спочатку зайшли в літачки, а потім нас розібрали з 152-го калібру. Одна гармата вийшла зразу з ладу, а дві ми ще змогли відкотити, але в нас не було вже БК. БК все здетонувало саме в моїй батареї. І було прийнято рішення, нас зібрав мій командир підрозділу, спитав хлопців, хто готовий в піхоту. Я кажу, і питають, хто візьме ПКМ. Кажу, давайте я. Потім ще й всі згадали, що в мене ще медичний рюкзак, і мене кинули на позицію до піхоти. Я був там кулеметником, і окремо я був на 3 позиціях одним медиком. Слухай, але коли в тебе встав вибір піхота, або, я так розумію, ти ж міг просто сказати, що ти, наприклад, медик, піти на завод, на залізяку, або на евакуацію, і все, тобто не йти в прямий контакт. Так, звісно, я міг би так сказати, але я розумів, що там, куди я пішов, я там буду більш корисним, так як, якби робив це не я, робив би, на тому напрямку не робив би цього ніхто. Ось і все. Можливо, дивне питання, але не було тобі страшно? Страшно? Це ж перше зіткнення бойове в тебе було. Так, страшно, напевно, я боюсь померти, реально вам сказати, але мені страшніше розуміти, якщо б я там не воював і не воювали мої побратими, ця нечисть прийшла би до моєї сім'ї і в інші мирні міста. І оце, напевно, страшніше, коли мої близькі будуть страждати
і бачити там, мій брат, сестра будуть бачити смертя і так далі. Я хотів це зупинити там Мгм. і робив все для того. Маріуполь. Спочатку в тебе артилерійський розрахунок, потім піхота, потім ви всі перейшли на Азовсталь, так? Так, потім ми перейшли всі на Азовсталь. На Азовсталі я був в групі в противотанковій групі. Наша задача була там, де нам дають ікси і ігреки, вибігати по тих місцях і знищувати і ворожу живу силу противнику, але наша головна ціль була це техніка противника. БМП, мотолиги, танки і так далі. Це безпосередньо вже на території Азовсталі Так, вже були бої. безпосередньо на території Азовсталі. І я так розумію, що ви працювали вже з протитанковою зброєю, яку доставили гелікоптери. Так, я перший раз стріляв з Матадора ще в самому місті, які гелікоптери доставили, і нам їх передали, тобто підвезли нам їх і так далі. І з Матадора перший раз я стріляв в самому місті. Так само і з Енлава ми стріляли перший раз в місті. А потім, вже коли перебрались на Азовсталь, ми вже ходили з усім, що попало. Тобто і термобарічні, і осколкові, ми вже, просто все, що було, то ми із собою брали. Слухай, а вас в Азові готували до місцевих боїв, міських боїв? Звісно, в нас є таке поняття, як CQB, воно відпрацьовується в кожному підрозділі. І перед самою війною в нас вся осінь, реально всі піхотні підрозділи готувалися до вуличних боїв. Тобто CQB було там не раз в тиждень, а 3-4 там і так далі. Всі готувались до міських боїв, навіть наші розрахунки гармат. На CQB без танчика доцільно йти? Є такий прикол, ми з хлопцями шутимо. Колись в Call of Duty була якась Call of Duty, і там була місія, там, де хлопець з РПГ забігає в CQB. Типу. І ми з цього дуже завжди, сміялись, але Маріуполь показав, що це реальність. Тобто, є РПГ, беріть його в зачистку здані. Саме страшне для тебе, що було в Маріку? От що ти саме страшно побачив? Я маю на увазі техніки. Це танки. Літачок, це не так страшно, він летить, думає, він по-любому не по тобі. А коли ти бачиш там танк, який наближається до тебе там 80 метрів, 100 метрів, це взагалі гул, речить, димить. В вуличних боях нема нічого кращого противотанкового, ніж Матадор. Немає магнітного притяження і так далі, летить прямо в цель. Прицел просто для солдатів-дураків зроблений, все елементарно просто. Взагалі. Стріляв в Маріуполі з Енлава, то є один мінус – це магнітне притяження. Получається, там була така будка, чи там як взуття ремонтують, чи інший ларьок, і танк від мене десь метрів 100-120. Я запускаю Енлав. По-перше, це була зима, ми дуже довго дрочилися з батареєю самою. Її треба розігрівати, бо вона, коли замерзає, не працює. І я стріляю з Енлава, до танка не вистачає 30 метрів, і просто ракета уходить в цю будку. Я такий думаю, бляха. А ти з Енлава працювати вчився по Ютубу? Так, все, що нам прийшло по вертольоту, це Матадори, Муха, ладно, Мухи там на картинках для дурачків, воно всі однаково працюють. А Енлав і Матадор, все по Ютубу. Ми отак підключились на одному планшеті до Ютуба і подивилися всією групою, як з нею працювати і все. От ця проблема була, що Азов до повномасштабної війни нікуди не відправляли, нам не давало новітнього озброєння, але хлопці хотіли воювати і знайшли якийсь спосіб. Мама, я не на війні. Що? Кажу, я не на війні. Яка в тебе є сама драйвова історія? Ой, напевно, сама така історія, коли я був в холодному поті, це я був кулеметником, у нас була будівля, я був на цокольному етажі, у мене було таке маленьке віконечко, через яку я вів вогонь. Так вийшло, що 2 ворожих танчика заїхало прямо нам в тил, і тобто були нам в тилу. Так вийшло, що один танк, коли хотів вже тікати від нас, він почав розвертатися і задом просто почав в'їжджати мій цокольний етаж. В саму будівлю, але цокольний етаж мені завалило вихід,
І в мене лишався тільки пека, калаш і ящик гранат. І я такий думаю, ну, типу, все, прощаюся я з парнями, кажу, гура, типа, я походу 200, спасибо там за службу, всі діла. А він такий каже, Гренка, все зараз буде нормально. Я, недовго думаючи, просто, я вже бачу, як він в'їжджає, все вже А стіна. він тупо в будівлю, він в тобі тупо в приміщення да, тупо в починає... приміщення. Да, я вже просто так, ну, типу, в мене вже починається ламати стіни, я відходжу, стіна падає. І я вже бачу сам, ну, типу, низ танка. Мгм. Я, недовго думаючи, просто відкриваю той ящик гранат, він був відкритий, слава Богу, не треба нічого ключом і так далі. Відкриваю там, де були самі гранати, болванки, і самі зривають. Я просто на 10 гранат отак накручую цей і просто починаю кидати під танк. Раз зірвалась, два зірвалась, а йому байдуже. Він починає ще більше, ну, типу, щоб розворот там отак вуличка йшла. Він просто задом впирається майже в мене. І я такий думаю, ну все, типу. І в цей момент мій побратим з другого етажа будівлі біжить до вікна, витягує ось так муху, просто ось так з вікна, не цілюючись нічого, і просто стріляє. Попадає в ПКТ танка і попадає в мотор. Танк починає димітись і просто на такій скорості від нас. І він від'їжджає, все в диму, стіна повалена, я весь в пилюці. У мене лишається одна граната тільки. Я на такому стрьомі, і мені побратим кричить: Гренка, ти ще живий? Я такий кажу, да, типа, і ну, взагалі крутяк. Що трапилось з цим танком і як ти виліз звідти? З танком. Він від'їхав метрів 200 і заглох. Мгм. Потім від нашої позиції вже його не можна було видно. Потім я знаю, що хлопці його добили, він повністю згорів, за екіпаж не знаю. А виліз ти як? Виліз як я. Він же ж зламав стіну. І через оту дирку я і виліз. Забрав пеку, забрав свою калаху, так і виліз. Ще є дуже крута історія, як мене евакуйовували після першої контузії. По мені стрельнув танчик, в мене кров з вух, я не розумію, що зі мною відбувається, починаю там блювати і так далі. 20 хвилин, просто всі далі ведуть бій, а я такий думаю, в мене був ПМ трофейний, який я затрофеїв, знищуючи підерського офіцера. Забрав в нього ПМ, документи, я з цим ПМом бігав по Маріуполю, там вимахувався перед пацанами. Контакт в мене був там 6 метрів від нього і так далі. Я беру цей ПМ і просто кажу своєму побратиму, з яким ми тільки що мали нищити танк, я йду убивати, там всі діла, всяку чуш починаю нести. А він каже, ні, Гринка, посиди там 10 минут. Я посидів, в мене все пройшло, ми далі вели бій. Бій був в зданні буквою П, і от просто діли букву П напополам. В одній половині ми, в другій половині дві групи. Нас було тільки 6 азовців, і ми з цими просто через подвір'я цієї будівлі гранатами перекидуємося, ГПшками. Ну, тупо реально Counter-Strike на мінімалках. І після цього ми відбили 2 ворожих атаки. Почався вечір. Я вийшов на дежурство, а на ранок мені просто стало дуже погано, і на ранок почався бій. Я там блюю, в мене опять кров, і мені кажуть, Гренка на евакуацію. Я думаю, та я дойду типу сам. Бо я ж знаю, і куди йти, як евакуйовувати, знаю ту стежку, так як я поранених евакуйовував і загиблих. І я спочатку пробую по спорядженню, беру калаху з собою, там по мультикаму і так далі. Тільки виходжу. Просто моя вулиця вся перестрілюється кулеметом. Я такий, ага, ні-ні-ні, назад. Передіваю свій спортивний костюм Adidas, беру кофту Weekend of Honor, який був в полоні, беру цей ПМ, все лишаю на позиції, радійку сказав, що я буду уходити, і пішов вниз в напрямку КСП. Угу. По дорозі втрачаю свідомість, падаю, мене знаходять мої хлопці, заводять на КСП, ну не мої хлопці з моєї позиції, а інші, які теж йшли на КСП. Знаходять мої хлопці, доводять на КСП, і це вже мені далі командир мій розповідає, який мене евакуював. Каже, я тебе бачу, в тебе кров везде, ти просто на ногах не стоїш, я тебе на плечі. І він зі мною на плечах 2 кілометри ніс мене і посадив в лодку, щоб відправити на Азовсталь госпіталь. Живий цей командир? Так, його поміняли разом зі мною, я йому вдячний життям і, типу... Ми самі визначаємо свою долю, чи Я думаю, большой брат все що рішає? судьба вже давно написана. От, типу, там,
Мені написано, що мене зб'є машина. От я, значить, просто прийду до того пішоходу, на якому мене зб'є машина. От і все. От так. Ну, я максимально просто. Да, я вірю в Бога, але я йду просто по тому путі, який мені вже написано. Ось і все. Після всього того, що ти пройшов, ти віриш в Да, Бога? я почав вірити в Бога, напевно, на Азовсталі, не в Маріуполі ще, бо в Маріуполі мені більш-менш все нравилось, в городі самому. А в полоні, от я прям кожен день молився за сім'ю, за хлопців з колективу, так як у нас з колективом дуже дружні стосунки. Ми реально, це моя друга сім'я, оце є рідна сім'я, рідні, Спартовія і Азов. Все, от 3 сім'ї в мене є, яких я не можу ніколи зрадити. У тебе була надія на екстракцію? Міркував ти взагалі на це? Ми шутили, що буде денерекшн, а не екстракшн, типа, і от так воно і случилось. От, ну, типа, ну, турецькі кораблі заходять там в Азовське море, забирають нас. Та ні, ну, такий слух ходив, але це, навірно, вже хлопці зневірились там, наприклад, суміжних підрозділів. І вони вже накрутили, знаєте, а там ми ж без інформації, там тих 2-3-4 Старлінка на весь завод, і більше інформацією владіють тільки командири, так як їм потрібно підтримати зв'язок з нашим командуванням. А вже всіх інші, ну, куча всяких історій смішних понапридумали, що і кораблі, і якщо що, вертольоти сядуть і нас заберуть. Ну, я в це не вірив. Я кажу, моя група, ми домовились так, якщо реально в нас кінчаться боєприпаси і не буде чим, ми переодягаємося просто в спортивні костюми, розмазуємося болотом і будемо проводити їх там ножами і чим хоч. Але ми були готові реально. У мене в групі дуже було багато хлопців з Маріуполя, і вони розуміли, це їхній дім. Вони прийшли до нас вбивати, нищити і так далі. І хлопці хотіли захистити, по-перше, Маріуполь як місто і маріупольчан як людей, а потім вже як Україну і український народ. Так само, як я. Я розумів, допоки ми стоїмо, ми стягуємо на себе всі сили. Ну, це реально так. Ми в оточеному Маріуполі вже всі попрощалися зі своїм життям, виконуємо там свій обов'язок, свою роботу просто на А в максимум. тебе вже був такий момент, коли ти зрозумів, що Я- ось і все. Я сказав хлопцям, коли в нас ще ми було в полокольце, я сказав, що ми тут так і лишимося. І ми такі на позитиві, такі, ну то все, робимо, типу, що робимо, все, що зможемо. Скільки заберемо з собою, стільки і заберемо. І коли прилетіли до нас вертушки, була там команда «Небо наше», щось таке, я такий передійки не поняв спочатку. А потім мій командир, коли я прийшов на КСП, каже, що до нас прилітало сьогодні, типу, 3 вертольоти спочатку, і вигрузили, що то там 40 пацанів і куча всього привезли. Я такий, ого, оце круто. Перше, поранені, евакуйовані, привезли БК і привезли ще хлопців, ну, невтомлених від цього всього. І це дуже підбадьорило, що моральний стан, що взагалі поміняло, як це сказати, ходову бою, так як появилися противотанкові, появилися старлінки і куча медикаментів на госпіталях могли надавати допомогу. Да, там не було багато їх, але якийсь час протрималися завдяки цьому. А ти з кимось спілкуєшся зараз з пацанів, які вижили, які прилетіли на гелікоптерах? Так, звісно, Руслан Давід, наприклад, потім, ну, багато хлопців у нас є, але всі знають там Руслана Давіда. От в мене друг мій, яким ми познайомились в Маріуполі, колишній хлопець, він служив в Азові до 2016 року. Потім відслужив, вийшов на цивільним життям, і почалась повномасштабна війна, він зразу хотів до нас. Він знайшов вихід на вертоліт, прилетіти до нас, його позивний Бублік, показав в Маріуполі себе як воїн, але на Азовсталі він загинув. І це болюча втрата для мене, так як ми дуже сильно здружилися не в Маріуполі. Він був веселий, кумедний, взагалі не боявся нічого. І от якось так сталося, що він загинув за нас. Саме страшне, що було в Маріуполі особисто для тебе? Мій побратим, близький побратим, в мене загинув на руках. Не від того, що я не зміг надати медичну допомогу, а від того, що в нас просто було длінне крило евакуації, і ми не могли ніяк його в той момент евакуювати, так як в нас вівся бій. І машина евакуація не могла під'їхати, тому що під'їзд машини
вівся по тій дорогі, а в той момент на нього просто ложили мінометний обстріл, і ми вели бій з піхотою. Тобто я все, що в моїх силах, я надав, і обколов його всім, чим потрібно було, і затампонував, і гейджель вставив, але просто час. От я до нього бігав, перевіряв, карточку пораненого заповнював, але так склалося, що ніяк. Ось і все. І якось в той момент воно все відпускається, тому що продовжується бій. Але коли бій зупиняється і ти там ідеш вже відпочити там на тих 2 години в сутки, ти про цю ситуацію думаєш, що от ви разом з ним були в розрахунку, разом з ним тренувалися у вільний час, гуляли в Маріуполі мирному. І ти так думаєш, не вийшло. Скільки йому було років? Якщо я не помиляюсь, 25 чи 26. Він був молодим хлопчиною. В нього зараз знаходиться ще брат в полоні, рідний брат молодший, такого віку, як я. І ось так. Вихід в полон, твоє сприйняття цього наказу. Я знав, що ми будемо виходити з Азовсталі після того, як прийшов з позиції, і я був трошки шокований, тому що я розумів, що там російська пропаганда зробила з Азову якихось нереальних вбивць, що ми тільки там живемо цією війною і так далі, що ми там, різні слова. І я розумів, що нам буде не солодко. Але потім мені мій командир підрозділу сказав, виходить з нами командир Денис Прокопенко, друг Редіс, виходить Калина, виходить Тавер, виходять всі командири батальйонів, командири там розвідувальних груп. Я такий думаю, стоп, я обичний солдатик. Тобто мені нічого там точно не буде гірше, ніж нашим командирам. Їх будуть і допроси серйозніші, їх буде жорсткий на них вплив і так далі. Я думаю, якщо вони йдуть, а тим паче, що я солдатик, я маю виконувати наказ до останнього. І я спокійно прийняв це рішення і все. Не вистачає зараз Редіса? Да, Редіса не вистачає дуже сильно. Так, як я вже казав і неодноразово ще раз кажу, такого командира немає в жодному світі. Він взірець всьому. Якщо його, я взагалі не розумію, я не бачив, як вже говорилося, ні одної бумаги, ніяких підстав, щоб його досі тримали в Туреччині. І я хочу просто, щоб він повернувся, став на нормальну посаду, і я впевнений, що коли він стане на нормальну посаду в Національній гвардії України, наша армія підніметься догори, він зможе її переформувати більш до правильного русла, чим є вона зараз. Не відпускають, бо бояться якраз цього, про що ти говориш? Я думаю, так. Не буду, чесно, зараз говорити більше за владу, так як подумають, що я під час війни дискриміную владу. Але я думаю, так. Всі розуміють, що у військовослужбовців він має величезний авторитет. Всі розуміють, що його слово не тільки для військовослужбовців має значення. Він людина честі і людина слова. Ти повернувся з полону. Було бажання звільнятись після пережитого в Маріуполі в полоні? Ні. Я думав про це в полоні. От правда, я просто ж не знав, скільки я ще буду сидіти. Думав, можливо, все. Коли повернувся, я на другий день, у мене були відкладені кошти, я вже заказував собі спорядження. У мене немає ніяких причин не йти воювати. Я з головою дружу, у мене всі руки, ноги на місці. Зір на одне око поганий, на друге ідеальний 100%. Слух так само. На одне вухо поганий, на праве вухо 100%. У тебе ж до повномасштабної війни наче були відносини, в тебе була дівчина, вона тебе дочекалась? Давайте так скажемо, вона мене не дочекалась, але нас все, вона мене не дочекалась. Да. Ти з нею спілкуєшся? Ні, ми з нею не підтримуємо жодного зв'язку. В неї своє життя, в мене зараз своє життя. Ми не спілкувалися ні разу після того, як я повернувся з полону. Ось і все.
Окей, ти воюєш, ти проходиш полон в надії на те, що тебе твоя кохана чекає. Е, Ти виходиш, кохана вже не чекає. Ну як ти це сприйняв? Ну, перших 2 дня я погрузився. Типу, думаю, блін, може це щось зі мною не так, там, чи я десь налажав. Але потім я віднісся до цього нормально. Слава Богу, що це сталося зараз. Чим потім, коли, не дай Бог, я вже їй робив би пропозицію, і я знав про там всякі ці штучки. Всякі штучки вона тебе зрадила? Ні. Тобто вона зараз вже одружилась і так далі, але про зраду, може, і зрадила, але я про неї не знаю. Тобто в неї зараз своє життя, в мене зараз своє життя, вона цивільна, я військовослужбовець і все. Мені це ніяк не помішало там вертатись до служби чи приходити до нормального життя, взагалі нічого. Я молодий хлопець і все в мене добре. Скажи, будь ласка, в чому зараз основна проблема в бригаді? Нехватка зброї, забезпечення і чому так? Да, Ну, нехватка. от у мене просто диви, яка історія. Я не розумію, як тігри, які боронили 86 днів Маріуполь, які нищили ворога, які отримували піздюліну у самій великій кількості, яку можна було собі уявити. Летіло все. Танчики, авіація, морська артилерія по вам. Просто все. Кількість піхоти і так далі тому подібне. І я пам'ятаю, коли був Марік, він був на слуху, всі казали за азовців, за Маріуполь. І коли перші повернені полонені були наші хлопці, як їх всі зустрічали. І я реально мріяв про те, що от все, зараз пацани повернуться і їм насиплять все саме краще, все, що є зараз у нас від наших партнерів, і пацани покажуть дійсно, як вони можуть воювати. Чому цього не сталося? Я так само думав. Коли сидів в полоні, я думав, я ж знав, що командир друг раз-два вилетів на вертольоті і збирає хлопців на деблокаду. І я думав, що саме їх там заряджають реально круто, адекватно і по всіх вищих стандартах. Але біда в тому, що, наприклад, давайте візьмемо просто процентовку і так далі. Уявимо, та техніка, яка заходить іностранного зразка, заходить в якійсь кількості. І з тої кількості всієї може тільки 30% БГ. Угу. Тобто вже боєздатна, яку ми можемо використовувати. Все інше потрібно чинити, щось долагоджувати і так далі. Але для наших людей це виглядає так. От ми почули десь інформацію, що там нам дають 10 леопардів. Все, для них це значить війна закінчена. 10 леопардів зараз порішає там 1000... Самі. Без екіпажу, самі без поїдуть, екіпажу, самі порішають. Без нічого. Я досі не знаю, чому нам не дають техніку таку, яку потрібно нашим підрозділам. Можливо, через те, що ми Національна гвардія. Нам обіцяють реально багато, але, скажу так, скоро контрнаступ і нам потрібна техніка. Реально, в нас більша половина, напевно, на 70% всього, що є в бригаді, це куплено за рахунок людей, які донатили, волонтерили, і завдяки таким організаціям, як твоя, і так далі, які дають нам допомогу. Дивись, придбана техніка, ми кажемо про легку техніку, про легку, автомобіль, а про тяжеляк. Да, про тяжеляк. Це питання до верхніх чинів Національної гвардії України і взагалі до нашої влади. Так як все спочатку йде на Збройні Сили України, на ЗСУ, воно заходить саме перше, а потім вже йде нижче Національна гвардія України. І після цього... І вам просто дають залишки, по факту. І не Так. тільки вам, виходить, Так. там вже розподіляють на всіх. Як ти бачиш, як цю історію взагалі можна вирішити? Що треба робити, кому вибивати двері? Я бачу тільки так, щоб пару місяців тільки заходило все на Азов. От реально. Просто в мене питання тоді таке, знаєте, зараз почнеться срач, хайп і так далі. Чому бригада Маркуса получає все і ніде вона не воює? Чому? Чому? Тому що вони ЗСУ, чи тому що Маркус, як? Не знаю. І це ж реально така історія. У них вся техніка є. Да, у них якщо не Макс помиляюсь, Про, 60 танки. Бредлі. Там, Хамві, все є. Просто я ж кажу, що от для тих людей, які є в мілітарі ком'юніті, ця вся система понятна. Для цивільних це дуже тяжко пояснити. Скажи, наскільки тобі зараз допомагає твоя медійність, твоя популярність в соцмережах?
Особисто мені вона допомагає тим, що до людей я можу донести свою думку і, наприклад, бути корисним для бригади. Тобто я можу репостити збір якийсь для бригади, потім ці збори будуть репостити люди і так далі. Але мені моя медійність дуже не дає спокою, наприклад, для моїх батьків, тому що я живу з Вінниці, Вінниця маленьке місто, там кожен може знати, де я живу і так далі. Там для мого брата, для сестри. Навіть я вже переживаю, там, якщо в мене будуть якісь серйозні стосунки, чи показувати дівчину, чи не показувати. Може, це я якийсь параноїк, але ну, просто от якось так. У мене є хлопці, які служать в Азові, і в них там батьки на окупованих територіях, в Криму і так далі. І я знаю, що до них приходить поліція, ДНР, і проводяться шмони і так далі. А тут також є свої криси, які можуть там запшикати перцовим балоном, зробити якусь пакость і так далі. Ось і все. Тобто я не хочу, щоб там мої підписники думали, що медійність – це круто. І взагалі, я, буває, в Вінниці не можу вийти просто погуляти, бо... Слухай, ну але все одно з точки збору, от закрити якийсь збір для бригади, для себе особисто, воно ж працює. Для себе особисто я не збирав ніякі збори, тільки для моєї групи і так далі. Воно працює, але люди втомилися. От мене питають, чому так багато зборів? Вони не розуміють, що війна, і у війні майже все йде розхідником. Автомобіль, дрони, теплаки, ночники – це все йде розхідник. Навіть в деяких моментах в наш ворог використовує людей як розхідний матеріал. Вони не розуміють, що машина може зламатись, в машині можуть бути погодні умови, що спричинить аварію, що хлопці можуть просто забути щось на позиції. Коли прилітає там спорядження, як кажу, прилітає міна, може задіти осколком той ночник і все, він не буде працювати. Скажи, а зараз у вас є якийсь актуальний збір, і на що він є, і про яку суму йде мова? Так, в мене зараз особисто в моєї групи є актуальний збір, нам потрібно 3 мільйони гривень. Це разом з нічниками, з транспортними і з прицільними засобами. Давай ми попросимо наших підписників, по-перше, щоб вони підписувались. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, коментарі. В описі цього відео ми закріпимо монобанку Гренки Назарія. Збір на тепловізори і автомобілі для бригади Азов, для особисто його підрозділу, його групи. По збору ми розібрались. Так. Ти, коли повернувся з полону, ти встав у стрій і пішов в інструктори, КМБ проводив. Так, я став у стрій, вже виїжджав у зону зіткнення, але після цього... Після полону, так? Так, після полону. Але в нас почалось КМБ, і мені запропонували попробувати себе в ролі інструктора. Я погодився, провів одне КМБ, зрозумів, що це трішки не моє, так як мені не подобається, як це сказати, кричати на людей. Давай так, як є, знущатись над людьми. Ні, не знущатись над людьми, кричати на людей, чогось їх там, знущання в такому роді. Точно скажуть, що азовці, знущаються над людьми, так що не йдіть в Азов. Куди ви хочете? В Азов! Куди? В Азов! Куди? В Азов! Раз! Два! У мене, до речі, друг, який пройшов КМБ під твоїм керівництвом, він задоволений сам собою, що він, в принципі, зміг це вивести. Знаєш, він підняв себе на інший рівень. Так, звісно. КМБ якраз, ти себе перезагружаєш повністю. Ти робиш то, що ти в житті не подумав, що ти це зможеш зробити. Так. Тобто, якийсь малолетка 20-річний, який там був десь, приїжджає до тебе і дядько, якому там вже за 30-ку починає тебе качати. Тобто, навіть оцей момент, що там, наприклад, мені 20, а в мене на КМБ хлопці були, яким там 32, 33 роки. І як вони до тебе відносились? Вони, я потім собі в групу з них понабирав людей, вони, слава Богу, що ви нас забрали, ми дуже хотіли до вас. Я такий, що, хватить, все, на ти, давайте, я вже вам не інструктор. Вони, реально з повагою. Я бачив, в їх очах якийсь запал, який мені дуже подобався. Але коли їх треба було качнути, реально качнути там за якийсь момент,
наприклад, хтось втратив свій номерок, Мгм. там, чи хтось сказав не інструктор, а конструктор, там, ну, от заговарювались хлопці. І все, за це треба качнути, так як є правила, які порушувати не можна. Над головою руки! Стульчики мы стоим! Упал! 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 Поднялся! Поднялся! Упал! А наскільки жорсткий відбір зараз? Тобто, якщо, наприклад, от скільки на КМБ в тебе було В людей? мене було, якщо я не помиляюсь, яке я вів 120 і пройшло з шевроном Азов 50, а пройшло 70. Мгм. Тобто трошки більше 50%. Трошки більше 50%. А давай ще розкажемо нашим глядачам. От людина приходить на КМБ, хтось отримує шеврон, хтось не отримує. Як це Так, працює? дивіться, є такий момент, що коли ти прийшов КМБ, здав всі нормативи, здав всю теорію, тобто там медицину здав теорію і практику, топографію здав теорію, вогневу здав теорію і практику, тобто стрільби. Але от, ну, ти важиш там 110 кг, і тобі тяжко здати нормативи по фізо. Ти отримуєш мультикам, тобто однострій нашого підрозділу. А шеврон ти вже можеш отримати через місяць, коли перездасиш фізо, тобто нормативи це 100 балів 15 разів на турніку для мого віку, Мгм. 77 разів віджимань за 2 хвилини, 77 разів пресу за 2 хвилини і 3200 за 13 хвилин. Це мій вік. Чим людина старша, тим воно все понижає це на 100 балів і так далі. Зараз прохідний бал 320. Мгм. Тобто, ну, набрати мені зараз, там, після поранення, взагалі це легко. Хлопцям, які старше, які більш товстіші, не займалися спортом, їм фізо здати тяжче. І для них зроблено таке правило, що вони можуть через місяць після КМБ, тобто відновитися, Мгм. потренуватись і перездати на шеврон, або заслужити наш шеврон на бойових. Чому така політика взагалі в бригади? Тому що цей шеврон омитий кров'ю наших побратимів, які загинули в Маріуполі, в Світлодарській дузі, в Широкінській операції і так далі. І ми не можемо просто роздавати їх там волонтерам за якісь збори, прапора, так само наші азовські, ні. Це все виключно для хлопців, однострій, і які це заслужили. Ось і все. Як ти думаєш, як довго війна буде тривати? Ой, я думаю, що ще рік точно, може навіть 2. Я взагалі такий, я бачу просто, як відбувається, скільки втрат, скільки різного. Я не хочу лякати мирне населення, але Чому не хочеш лякати? Ну, що це за принцип такий? тому що почнеться паніка, Так, як можливо, це їм сказати, треба- зрадойобство і так далі. Так, можливо, треба їм трошки правди сказати, щоб вони відкрили свої очі, активізувались, почали донатити, ні? За нас ніхто воювати не буде, це раз. І ми не виграємо цю війну, війна не виграється без крові. От і все. Війна, я думаю, рік, 2, може навіть більше. Але це зараз вже не буде такий момент, як було з Херсоном, було з Харковом, що буде легко. Зараз буде вже дуже важко. За кожен метр нашої священної землі буде проливатись кров наших захисників. Ось і все. Буде максимально тяжко, так як відбувається величезна інформаційна війна, війна на полі бою. Так що нам, цивільним людям, залишається тільки чекати, робити все для армії і жити життя. Ось і І все. допомагати. І допомагати, я ж кажу, робити все для армії. У мене сім'я, всі там патріотично налаштовані, нас виховували. У мене бабуся вчителька української мови, української літератури. Батько приймав також участь в боях ще при АТО. І саме такий переломний момент, це, напевно, була Революція Гідності, коли в Ярмака вийшов трек «22» на «Красива стройна леді» і випустив цей кліп, які там події на Майдані. Я просто вдома, пам'ятаю, там перед Новим роком починаю просто плакати взахльоб і казати: «Мама, я хочу на Майдан», бо я просто подивився ці всі відоси, що там відбувалося, і я розумію, що ну, саме в той момент мене так переклинило, переламало, що заради України я готовий на все. Я бачив, як молоді студенти на Майдані захищали наші права, європейські права. Потім почалась війна у 2014 році.
хлопці по 15-16 років їхали на Донбас, тікали від батьків, придумали якісь історії. У мене багато друзів в юному віці також кинули всі свої справи і поїхали просто на війну заради своїх близьких, заради, щоб їх діти жили в вільній країні. І, напевно, так само і я. У мене є молодший брат, молодша сестра, і я хочу, щоб, якщо не мої діти, то їхні діти жили в квітучій вільній Україні. Не жалкуєш, що купив квиток до Азова, а не у Варшаву, коли в тебе був Та вибір? ні, Азов – це лучше, що було зі мною в цій житті. Я серйозно кажу, в мене куча нових друзів, купа нових моментів, емоцій в житті. Я кажу, хочете зробити з себе чоловіка, го в Азов. От ви не пожалієте ні на мить. Дякую тобі, друже. Вам дякую. Можемо пообщатися взагалі про різні там теми, знаєш, от такі там, типу, які були приколи на Азовсталі, там, блядь, в полоні, про що ви шутили. І, можливо, після цієї війни буде ще одна. Дівчата просто кидають якісь свої фотки і так далі. Потім ми з хлопцями один одному... Голі фотки? Ну, да, грудей. Я спочатку дивився парад Побєди в Росії, бо мені була інтересна воєнна техніка, а потім включав нашу. Коли був на Азовсталі, була у тебе якась мрія? Маєш? Побувати там за кордоном і поїздити по кожному місті України. Я ніколи не був в Донецьку, там, в Донецьку я вже був, бо в полоні сидів. Там, от полон мені подарив таку можливість. Я побував в Москві, в Гомелі, тобто екстракшн через ресторани. Хочу щось відкрити своє, там, наприклад, якийсь ресторанчик, але про це навіть ще